Шановні товариші, ситуація на сході нашої держави, на жаль, поки що залишається напружена. І чергові спроби ворога зірвати мінські домовленості свідчать про величезні ризики і загрози національної безпеки, суверенітету, територіальної цілісності і незалежності України. Повністю начинені автоматизованою системою підготовки до наступного року. Ми там Це виносні комплекти. Прийом даних по цілі. Геодезійські системи прив'язки заходить прямо на ціль і поражає ціль. Що коротше время практично. Перезаряджання. Розроблений пристрій лазерний антиснайпер, який дозволяє виявляти в автоматичному режимі стрільбу на відстані до 2000 метрів. Основні бої не попадають. Ночного бачення. Він може працювати ночью, але зараз от там встановлена імітація снайпера, там оптичний пристрій і бінокль. Можна показати. Який принцип дії, як він виявляє? Він сканує за рахунок сканера лазерного луча по блікам, бойову оптику виявляє, визначає до неї дальність і координати. Знімаємо стан, то все є комп'ютер. Ось вам практичний апарат. Ми додали бойовий камікадзе 25 катапульта. Здійснювати пошук артилерійської батареї противника. Здійснюємо передачу координат на пункт управління артилерійської розвідки. Спостерігаєте, що після введення коректур другий залп ліг якраз на артилерійську батарею противника.